За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 19 серпня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-19, вдень 28-33 тепла. У горах мінлива хмарність без опадів, вночі 8-13, вдень 20-25 з позначкою плюс. У Ужгороді мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-18, вдень 31-33 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 30, плюс 32. В Перечині мінлива хмарність без опадів. Вночі 12-14, вдень 30-32 тепла. Міжгір'ї без істотних опадів. Вночі очікується до 13 тепла, вдень до 29. У Воловці мінлива хмарність без істотних опадів, вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 27, плюс 29. В Мукачеві мінлива хмарність без опадів, температура повітря вночі 16-18, вдень 31-33 тепла. В Сваляві мінлива хмарність без істотних опадів, вночі 12-14, вдень 30-32 з позначкою плюс. В Тячеві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 14 тепла, вдень до 29. Хуст мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 31-33, вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 17-19, вдень 31-33 тепла. Берегово – мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі – плюс 17, плюс 19, вдень – плюс 31, плюс 33. В Іршаві – мінлива хмарність без опадів. Вночі – 15-17, вдень – 30-32 тепла. У Рахові – без опадів. Вночі – 12-14, вдень – 28-30 з позначкою плюс.